Мікрорайон радгосп імені 28 червня – обличчя Білгород-Дністровського. Через цю частину міста проходить чималий потік автотранспорту, тому посилена увага міської влади до благоустрою району цілком виправдана. Нещодавно на вулиці Приморській біля житлових двоповерхівок було встановлено новий паркан. Это идея не моя, а идея людская. Я стараюсь своим напорством, своим пониманием среди депутатов и пониманием среди членов исполкома наводить общими усилиями, не то что я лично, а усилиями всего всей громады наводить порядок в этом микрорайоне. Білгород-Дністровський морський торгівельний порт надав штахет для будівництва паркану, а комунальне підприємство «Благоустрій» очистив прибудинкову територію від побутового сміття та іншого непотребу. А зараз на вулиці Приморській комунальники встановили металеву зупинку. Ініціатором цієї установки був, в першу чергу, я. Мене підтримала група за засідання. Жителі села Шабо, Затоки та Сергіївки неодноразово зверталися до міської влади із проханням облаштувати тут зупинку, бо на двох дерев'яних дощечках під дощем, спекою або снігом незручно очікувати на громадський транспорт. Завод «Тіра» у найкоротші терміни виготовив конструкцію, яку негайно було встановлено. Ці гроші виділені в течение 3 років відділом автотранспорту Білгород-Дністровського горисполкома на за счет перевозчиков, предприятий АТП и автотранссервис. Найближчим часом планується встановлення аналогічної зупинки на вулиці Приморській біля магазину «Монарх». Люди такі покращення сприймають схвально та вважають, що вони мають бути постійно, а не епізодично. Это очень хорошо. Что, если бы так всегда делали и следили за этим, это очень хорошо, очень. Я этим довольна. Сьогодні на мікрорайоні радгосп імені 28 червня ще багато роботи, що стосуються благоустрою території. Улиця Київська, Одеська, частично Карла Маркса, улиця Приморська в настоящее время в состоянии, ну, мягко говоря, неудовлетворительно. Но я оптимист, и я думаю, что силами благоустроя, моими личными силами и группой созидания мы доведем эти улицы до логичного завершения, что они будут в полном порядке. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.